Впродовж 3 літніх місяців для власників зарплатних карток «Приватбанк» проводить акції «Держи 5». 5% від суми здійснених покупок із зарплатної картки в торгово-сервісних підприємствах, інтернеті, навіть за кордоном, буде компенсовано і зараховано на спеціальний бонусний рахунок. Ці кошти клієнти можуть витратити теж у торгово-сервісних мережах партнерів банку по програмі «Бонус Плюс». Програма «Бонус Плюс» має більше 52 тисяч партнерів. В частності, це торгові сети, сервісні підприємства, сфера услуг, інтернет-магазини. Цього літа розраховуватись зарплатною карткою «Приватбанка» не лише зручно, а й вигідно. Для того, щоб ежемесячно отримати надбавку 5%, необхідно мати зарплатну карту від «Приватбанка», на яку ви отримуєте зарплату, і зареєструватися в акції з допомогою дзвінка в наш кол-центр на номер 3700, або ж відправити смс на номер 3777 з текстом 5555, а також в відділенні банка, або на сайті «Приватбанка». Літо – пора відпочинку та вражень. «Приватбанк» подбав, щоб у його клієнтів вони були приємними. Розраховуйтесь карткою і отримуйте додаткові бонуси на особистий рахунок.